Вітаю в ефірі «Звіти наживо». Це спільний проєкт суспільного мовлення та громадського руху «Чесно». Ми прагнемо змінити застарілі стандарти звітування посадовців на місцях. І сьогодні говоритимемо про стан національних автошляхів та наших запорізьких недобудованих мостів. І так, сьогодні на студії звітуватиме начальник служби автомобільних доріг у Запорізькій області Андрій Євко. Я вас вітаю. Пане Андрію, добрий вечір. У студії для вас працює Інна Халеп. І я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви можете дивитися нашу трансляцію на сайті, на нашому «Я Запоріжжя» на Фейсбуці. Триває трансляція, пишіть свої запитання у коментарях, будемо наприкінці програми на них відповідати. Також можете телефонувати протягом ефіру за телефоном 239-02-19. І от, власне, ми підготували візитівку, інформацію брали з вашого сайту про вас, щоб наші телеглядачі більш детально познайомилися, хто сьогодні у нас в гостях. Тож, прошу. Євко Андрій Володимирович народився 23 жовтня 1981 року у Запоріжжі, українець. Першу вищу освіту здобув у 2003 році, закінчивши Запорізьку державну інженерну академію за спеціальністю металургійне обладнання. Згодом в цьому ж виші здобув кваліфікацію менеджер-економіст за спеціальністю менеджмент організацій. В 2009-му отримав кваліфікацію інженер-будівельник за спеціальністю промислове та цивільне будівництво, а три роки по тому підвищив кваліфікацію за фахом будівництво та проєктування будівель і споруд в складних геологічних умовах та в сейсмічних зонах. З 2015 року працює в аспірантурі Запорізького національного технічного університету на кафедрі будівельне виробництво та управління проєктами. Трудову діяльність починав у 1999 році в якості підприємця. З 2005 по 2008 працював на посаді заступника директора з комерційних питань товариства з обмеженою відповідальністю «Теплоспецмонтаж». Наступні 4 роки обіймав посаду заступника директора товариства з обмеженою відповідальністю «Спеценергомонтаж». З 2012 по 2015 рік – директор товариства з обмеженою відповідальністю «Сімбілдінг». З 2015 по 2016 – генеральний директор «Інтайм» місто Київ. З минулого року працює в Запорізькому облавтодорі. Починаючи з травня цього року – начальник служби автомобільних доріг у Запорізькій області. Травня минулого року. Ви на звітах наживо вже у нас вдруге, і ви перший раз звітували після свого якраз призначення, були у нас на звітах наживо у червні 2018-го. Да, так, я в 2018 году начал работать в службе автомобильных дорог, до этого в облавтодоре работал, и уже, да, больше года прошло, некоторая информация изменилась, да, защитил диссертацию, не работаю, уже в аспирантуре, да, уже защищенная диссертация, кандидат технических наук, поэтому жизнь не стоит на месте, двигаемся дальше. Ну, просто, что информацию мы порівнювали, вона залишилася такою ж. От. Ну, будемо далі рухатися. От у нас такий регламент нашої програми – це те, що у вас буде попереду звіт. 5 хвилин ви зможете прозвітувати вже за 2019-й. Потім ми перейдемо до нашої топ-теми – це стан наших недобудованих мостів запорізьких, яка їхня доля, от на наступний рік, яке фінансування, поговоримо. Наприкінці програми будуть запитання від представників громадськості, від міжнародних організацій. От, а також будемо відповідати на запитання у Фейсбуці, якщо вони будуть. От такий план. І зараз у вас є 5 хвилин для звіту. Что можно сказать, что сделано в 2019 году? Да? В 2019 году начнем с эксплуатации. Да? В 2019 году мы выполнили порядка 226 тысяч метров квадратных ямочного ремонта. Также мы сделали горизонтальные разметки порядка 600 километров. Также работаем на 5 мостовых переходах. Поменяли знаков больше 1000. Барьерного ограждения выполнили больше 2,5 километров. И таким образом выполнили ту задачу, которая перед нами стояла, обеспечить проезжаемость дорог государственного значения. Напомню, что у нас в нашем, скажем так, ведении, на нашем балансе находятся дороги государственного значения. Это порядка 1628 километров и порядка 180 мостов.
Это что касается эксплуатационного содержания, я вам сказал, да. Также мы занимались проектными работами. Мы закончили в этом году уже проектные работы, которые были начаты в предыдущем, порядка 17 проектов. И уже сейчас можно сказать, что мы готовы на следующий год выполнять работы по этим проектам. Потратили на это порядка 7 миллионов гривен. Также по нашим мостам корректировка стадии проект. Мы в этом году закончим корректировку стадии проект и начнем процедуру тендера. Далее более детально расскажу по мостам. Да, сейчас дальше. Двигаемся дальше. Что касается капитального ремонта, тоже мы в этом году закончили капитальный ремонт сухой балки, которая находится на трассе М18 Харьков-Симферополь. Это возле населенного пункта Степногорск. 51 миллион стоил нам этот проект. Это капитальный ремонт мостового перехода. И дальше у нас были поточные ремонты, средние ремонты. Мы уделили внимание, скажем так, одной трассе, Н-08, это Борисполь, Днепр, Запорожье, Мариуполь. И основное внимание было уделено этой трассе. Да, и мы ее сейчас уже, можно сказать, доделали. Да, то есть там остались небольшие моменты, которые делаем и на сегодняшний момент. Поэтому вот вкратце так, более детально по каждому вопросу можете задавать, готов отвечать и рассказывать более детально и конкретно по вопросу. Ну, у вас залишилося ще 2 хвилини. Ну, якщо ви хочете, то ви можете їх залишити для спілкування або можете продовжити. Продовжити звіт. Що, у вас 5 хвилин для звіту, да? Тобто можете їх, ну, можете завершити звіт. И мы будем говорить про. Давайте закончим отчет. Я все цифры, которые, ну, скажем так, глобальные, конкретные сказал. А если какой-то вопрос интересует более детально, углубляться будем. Я непосредственно по каждому вопросу дам разъяснение и ответы. Хорошо? Так. От ми напередодні, буквально вчора, побували на наших недобудованих запорізьких мостах, подивилися, відзняли, як ця картинка виглядає сьогодні. От, можна подивитись. І, власне, як зміниться проєкт коригування? От у нас на в ефірі в темі дня був ваш заступник Олександр Шандиба, він говорив, що до кінця жовтня, правильно, має бути завершене проєктування. Да, смотрите, мы, так, в предысторию, да, мосты у нас начали строиться с 2004 года, как вы знаете, да, были разные периоды, разные сложности. Мы говорим на сейчас, что происходит. Был у нас в гостях президент Украины, который провел совещание оперативное непосредственно на этих мостах, и были там определенные сроки, дедлайны озвучены, да, то есть мы пообещали, что до конца октября, до 31 октября мы скорректируем стадию проекта, да, и до 15 ноября мы должны пройти экспертизу, после чего мы можем дальнейшие шаги делать, чтобы, ну, скажем так, начать достраивать эти наши мосты, да. До конца октября уже проект выполнен, мы его дали на экспертизу. Сейчас эксперты большую часть, скажем так, уже проверили, остались там небольшие вопросы там, по корректировке, по нормам. И сейчас отрабатывают это проектанты. Я думаю, в ближайшее время мы выдадим полностью готовый проект вместе с экспертизой. Чи буде відрізнятися? Є попередні дані, ну, проект? Отличаться в каком плане? Технически, смотрите, я вам так скажу. У нас в техническом задании стоял вопрос о том, что существующие построенные конструкции можно ли использовать, да, они в нормальном состоянии, или надо их там демонтировать, или их вообще использовать невозможно, да. То есть мы проанализировали ситуацию, которая там на сейчас. И выяснили, что все конструкции, которые были построены ранее, они отвечают всем нормам, всем ГОСТам, и они выполняют и несут несущую нагрузку. То есть проектный институт предварительно дал заключение, что все конструкции в нормальном состоянии. Да, есть некие, скажем так, мелкие дефекты, которые там тоже будут в проекте прописаны, которые надо устранять. Это
ржавчина там на некоторых моментах, где-то там перильное ограждение нарушено, да, то есть небольшие дефекты, безусловно, есть, которые будут дальше прописаны. Поэтому мы уже, когда корректировали стадию проекта, мы основывались на том, что есть, и закладывали уже новые нормы. То есть у нас будет с новыми нормами, там, с новыми направлениями, с новыми материалами. Все это как бы обновленный, там, апгрейд сделали того, что было. И ну, если мы сравниваем с тем проектом, который был, то мы там более 50% переработали документацию, переделали. И мост будет в современном стиле и в современных нормах, ДБНах, ГОСТах и так далее и тому подобное. Поэтому вот ответ на ваш вопрос. А що з фінансуванням на наступний рік щодо подовження будівництва? Зараз триває ухвалення бюджету якраз державного. Да, давайте так, давайте отвечу, что с финансированием на этот год у нас стоял вопрос о дофинансировании стадии проекта, потому что нам не хватало финансирования, и мы на том же совещании, о котором я ранее говорил, были предварительные договоренности о том, что город на себя возьмет в решении вопроса, там, нам не хватало 30 миллионов. И Укравтодор возьмет на себя там, остальные 50% до финансирования этого проекта, да, корректировки стадии проекта. Все обещания были выполнены. На сессии городского совета было принято решение о выделении средств. Да, 15 миллионов выделили. Также кабинетом министров Украины тоже было выделено 15 миллионов гривен, ну, что составило в итоге 30 миллионов. И нам хватает денег, чтобы закончить стадию проекта. Это то, что касается стадии, да, корректировки стадии проекта. Это нам дает возможность дальше двигаться. Дальше будет объявлен тендер международный, и победитель уже будет выполнять работы. По поводу финансирования следующего года. Сейчас еще нет в бюджете на 2020 год мостов, но мы обратились в Укравтодор. Укравтодор обратился в Министерство финансов по поводу выделения средств с общего фонда, да, то есть это строчка в бюджете, чтобы у нас было финансирование. Также мы обратились в областную администрацию. Областная администрация написала письма на премьер-министра, написала письма на президента. И также я знаю, что встречались с народными депутатами, которые тоже озвучивают, поддерживают мосты. И все народные депутаты от Запорожской области поддерживают финансирование по мостовым переходам. Поэтому, скажем так, политическая воля есть, инициатива есть, направление есть, и мы будем двигаться на том, чтобы было финансирование в следующем году в государственном бюджете. Это могут быть разные источники финансирования. Это может быть специальный фонд, дорожный фонд, да, это может быть общий фонд в госбюджете, это может быть привлеченные инвестиции извне, да, какие-то кредитные средства, там, частные. Там. Это могут быть разные средства, но мы сейчас работаем буквально все над этим вопросом. Да, про какую сумму может идти наступный год? В целом сейчас письма направлены на 3 миллиарда, да, то есть гривен. Ну, скажем так, вопрос сложный в том плане, можно выделить и 10 там, миллиардов, да, но не успеют выполнить эти работы. Почему? Потому что ну, есть технологические процессы, которые подрядчик должен выйти на работу, организовать место работы, выполнять дальше работы. Да? То есть я не думаю, что там больше 3 миллиардов мы выполним в следующем году. Поэтому вот о этих цифрах идет речь, как там дальше будет, будем держать руку на пульсе и будем только направляться в сторону финансирования этого объекта. От на вашу думку, скільки потрібно часу за умови вчасного фінансування для все ж таки завершення будівництва зараз? Смотрите, отвечу следующим образом. Для того, чтобы закончить проект по нормативной документации, порядка там 4-4,5 лет необходимо полностью завершить этот проект, да? Скажем так, все зависит от той организации, которая выиграет тендер. Да? Если это придет высокотехнологичная компания, которая имеет и оборотные средства, и есть мощности, да, и есть оборудование,
то этот процесс можно ускорить. Ну, в два раза у нас не получится ускорить. По предварительным там, данным, по предварительной там, информации мы можем говорить о 3,5 годах. Но есть и второе решение, о том мы обсуждаем их сейчас на разных уровнях. Для того, чтобы разрешить транспортный коллапс в городе Запорожье, нам достаточно пустить, скажем так, одну линию мостов. То есть есть сейчас предварительное решение, что в первую очередь мы запускаем одну линию, то есть по новым мостам будет 3 полосы движения в одну сторону, и по мостам Преображенского будет движение в другую сторону, там 2 полосы будет. Это разрешит проблему транспортного коллапса в Запорожье, но дальше будем достраивать. Но такой есть предварительный план действий, который мы будем реализовывать. А скажіть, будь ласка, от в мережі була така інформація, що начебто є якісь домовленості попередні з китайськими інвесторами щодо продовження будівництва. Чи це правда? Смотрите, ми Міністерство інфраструктури, Укравтодор, Запорізька обласна адміністрація ведуть переговори во всіх направленнях, дабы привлечь інвестиції. Дабы этот проект, чтобы поднять, чтобы больше компаний, больше организаций увидела, что существует такой проект и приходила там на тендер. Да? Мы будем действовать в рамках нашего законодательства, то есть будем объявлять процедуры, тендерные процедуры, и будем выявлять победителя. И привлечение инвестиций могут быть разными способами. Ну, еще рано об этом говорить, но двигаемся в разных направлениях. Еще раз, нам нужен результат, нам нужны мосты, и как можно скорее, и как можно качественнее. Поэтому и общаемся со всеми. Дякую за відповідь. От буквально днями завершився ремонт проїжджої частини автомобільної дороги національного значення Н08 Запоріжжя-Маріуполь. От її протяжність в нашій області 167,5 кілометрів. Про це ви повідомили і розказували нашим новинарям. Вони з вами 23 жовтня нещодавно їздили на цю ділянку, дивилися, як триває завершення робіт. Є сюжет, давайте подивимося, а потім продовжимо обговорення. Саме цією дорогою в основному здійснюється рух військової техніки у зону проведення операції Об'єднаних сил на Донбасі. Тому вона визначена президентом України як стратегічний об'єкт інфраструктури. Молодці заказчики, що хоч раз хто-то тендер виграв той, хто їх робить, ці дороги, а не просто розворовує, як до цього. І немає поки що інфраструктури на цій дорозі, нема де ні кави випити, ні з'їсти щось. Цьогоріч на ремонті дороги цілодобово працювали 3 підрядні організації – «Онур Конструкціон Інтернешнл», «Автомагістраль Південь» і «Шляхове будівництво Альтком». Наразі проводяться роботи з благоустрою. Працівники підрядних організацій укріплюють узбіччя, влаштовують тротуари, встановлюють бар'єрні огорожі, дорожні знаки та зупинки громадського транспорту. Бригадир палебійної бригади підрядної організації «Автомагістраль Південь» Андрій Тушкін працює на Оріхівській ділянці. Після укладання асфальту встановлюємо бар'єрні огорожі задля безпечного руху, бо обриви великі. Щоб машина туди не злітала, ставиться бар'єрна огорожа, аби убезпечити. А потім після нашої роботи розмітка ще не завершена, тож будуть робити розмітку, аби виділити проїжджу частину. Ремонт автомобільної дороги національного значення Н08 Запоріжжя-Маріуполь розпочали ще у 2016 році. Тоді відремонтували 12 кілометрів біля села Таврійське, у 2017-му – 44 кілометри, а у 2018-му – 58. Цьогоріч 123 кілометри введуть в експлуатацію. В предыдущих періодах було виділено небольшое. У попередніх роках було виділено невелике фінансування. Ми виконали роботи на ті кошти. А на сьогодні поставлено завдання повністю виконати роботи. У 16-18 роках були обрані ті ділянки, які за інтенсивністю руху були найбільш навантажені та за експлуатаційним утриманням потребували негайного ремонту. На продовження ремонту автодороги Н08 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь за маршрутом Запоріжжя-Маріуполь уряд виділив 1 мільярд 24 мільйони гривень. Автомобільну дорогу національного значення Н08 Запоріжжя-Маріуполь протяжністю 167,5 кілометрів планують вести в експлуатацію до кінця цього року. Це
на початку жовтня, перепрошую, 7 жовтня їздили, я сказала, 23-го. Yeah, можна прокоментувати? Mm-hmm, так. Да, все правильно, все там есть небольшие моменты. Скажем так, у нас дорога Н-08, это Борисполь, Днепр, Запорожье, Мариуполь. Да? В Запорожской области она, ее протяженность 191 километр. Это от Днепропетровской области до Донецкой области. Да? То есть по всей территории Запорожской области она проходит через 5 районов. В 2016 году мы начали ее ремонтировать, да, с села Таврийске, выполнили порядка 12 километров. В 2017 году мы выполняли ремонт между Запорожской областью и Днепропетровской областью, да, там выполнили 9 километров дороги. В 2018 году мы выполнили 46 километров дороги, и в 2018 году мы вводили в эксплуатацию именно тот участок, который находится между Запорожьем и Днепропетровской областью, там порядка 24 километров. Дальше мы в 2019 году введем в эксплуатацию полностью эту дорогу, да, то есть у нас мы 123 километра закончим в этом году и введем в эксплуатацию уже от Запорожья до границы с Донецкой областью. Скажу дальше, там по Донецкой области, там тоже до города Мариуполь тоже выполнили работы, там порядка 31 километра сделали, всего из 41. У нас от Запорожья до Мариуполя 209 километров, и эту дорогу уже выполнили, да, уже приезжал и кабинет министров, проезжали вчера, позавчера, а вчера приезжал президент Украины на эту дорогу и проехался по ней, давал комментарии. Поэтому можна з впевненістю говорити, що дорогу ведемо в експлуатацію в цьому році. А от, знаєте, ми на сайті Служби автомобільних доріг у Запорізькій області знайшли інтерактивну мапу. Mm-hmm. От, і, власне, якщо подивитися, ну, от кожен може знайти свій регіон. От, і якщо брати от цю ділянку, так, ми бачимо, що зеленою – це ті ділянки, які вже виповнені, а червоною лінією – це те, що ще, ну, триває, от, роботи тривають. Можуть водії подивитись, для себе зробити певні висновки. Тобто оцю ділянку ще там що триває на цій трасі? Там це Більмак та Пологи, от район. Да, смотрите, эта карта очень хорошая, интерактивная и правильная, но работает сейчас в тестовом режиме, мы подаем там информацию. Еще раз, проезжаемость есть, дорога полностью отремонтирована средним ремонтом, и машины могут двигаться. Единственная просьба к автолюбителям, чтобы соблюдали правила дорожного движения. Потому что как только делаешь дорогу с хорошим покрытием, с хорошим качеством, сразу людям хочется увеличивать скорость. Поэтому просьба ко всем соблюдать правила дорожного движения, в первую очередь. А щодо якості, яка гарантія на цій дорозі? На этой дороге гарантия порядка 5 лет. Там просто есть разные моменты. Там на основание 5 лет, 3 года на верхние слои. И, ну, в целом это 5 лет, и я думаю, что дорога, конечно, будет больше служить, но в эти 5 лет мы получаем гарантию, и если что-то вдруг случается, какие-то, ну, скажем так, ямы, трещины или там еще какие-то моменты, то подрядная организация за свои деньги должна выполнить полностью ремонт этих участков. Вот у нас компании довольно серьезные, у нас 3 компании работают, уже озвучили, это Альтком, Автомагистраль и Анур. Это компании, которые в Украине топ-5, это очень, еще раз повторю, серьезные компании, у которых есть и оборотные средства, и мощности, и они дают гарантии, и мы можем полагаться на эти гарантии. Вы знаете, наперед, поки мы готовились до эфира, ми зв'язувалися з представниками міжнародної організації, які представники є в Україні, які працюють. Це організація, я хочу сказати, це добровільний КОСТ, це добровільна ініціатива широкого кола зацікавлених сторін. От ми навіть заходили на їхній сайт, от можете подивитися цей ресурс. Це ініціатива із прозорості інфраструктури. От, із секретаріатом у Лондоні, призначена для забезпечення прозорості та підзвітності будівництва, яке здійснюється за рахунок публічних коштів. Ініціатива об'єднує представників влади, громадськості та бізнесу.
От, і, власне, вони стежать за публічними закупівлями за різними регіонами. Кожен бажаючий може зайти на цей сайт, подивитися свою область, подивитися, що робиться, там, які закупівлі відбуваються. І от, власне, вони для нас підготували таку собі інфографіку на основі публічних закупівель, на основі відкритих даних, на основі Прозоро. Оце структура договорів Запорізької САД за 2018 рік. Далі давайте подивимося. Це структура договорів вже за три квартали 2019 року. Прошу далі. Це неконкурентні процедури Запорізької САД. 18-й квартал, три квартали 19-го і далі. Прошу. Це аналіз підрядників з ремонтів. 18-й рік, три квартали 19-го. Як ми можемо бачити, так змінилися фірми. Да, смотрите, то, что я вам говорил, в 2018 году были ДСПромгрупп, Мазбуд и Анур, Автомагистраль, а в 2019 году вот те три компании, которые, я говорю, крупные по Украине, они достаточно серьезные и работают в разных областях регионов нашей страны. И вот они у нас выиграли тендеры и продолжают дальше выполнять работы. И это очень хорошо, что у нас еще раз серьезная компания. Поэтому это нам дает возможность выполнять работы, выполнять качественно работы, получать гарантию и там, двигаться дальше. Потому что в зависимости от того, как будут выполнять подрядные организации, в зависимости, в том числе и от этого, будут перераспределяться финансовые ресурсы. Если не справляются какие-то там службы автомобильных дорог, какие-то в каких-то областях и какие-то подрядные организации не смогут выполнить те объемы работ, которые им дают по планам на этот год, то перераспределяется между другими областями. Поэтому мы всегда, Запорожская область выполняет план, и более того, она раньше времени выполняет. И с учетом этого и в 2018 году нам дополнительно давали финансирование, и в 2019 году дополнительно дают финансирование, потому что из-за того, что у нас с подрядчиками все отлично, и с командой САД все великолепно. Спасибо. Давайте далі продовжимо. Це договори з ремонтів. Далі, прошу. Підрядники з поточного середнього ремонту. От. Це, да, ну, тут ми бачимо, у кого які, да, об'єми виконання робот. Да. Об'єми та скільки коштів. Далі, прошу. Конкуренція на відкритих торгах, яка, скільки середня кількість учасників 2018-2019. Далі, прошу. Зменшення суми на відкритих торгах. Да. От ми тут бачимо, що в 2019 году по ремонтам, по сравнению з 2018 годом, да, ну, скажем так, на 3% компании больше упали, ну, то есть были торги, и на 3% уменьшили сумму первоначальную торгов. Далее, прошу. А, це останній, я так розумію, слайд. От. І, власне, є ще невеличка така довідка від них, ну, тут буквально від КОСТО, від міжнародної організації, від представників в Україні. Протягом 2019 року завершено 25 закупівель на загальну суму 2,727 мільярда гривень. Потім вони говорять про середню кількість учасників на відкритих торгах – це 2,3%, падіння на торгах – 1,3%, різниця між очікуваною вартістю та сумою підписаного контракту. І вони зазначають, що зараз по країні в середньому середній відсоток близько 9%, ну, трохи вищий, ніж у нас. 5 договорів на проведення, було укладено 5 договорів на проведення поточного середнього ремонту, всі по автомобільній дорозі Н-08 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. 3 основні роботи, 2 додаткові роботи. І, власне, тут є посилання на термін дії договорів за цією трасою, що за трьома договорами поточного середнього ремонту роботи ще проводяться. Договір до 27.12.19, ну, якщо ви можете, ну, сказати, чи так це, чи ні. От, і, власне, запитання від представників КОСТу, чи ви встигнете оці три проекти по Н-08, з огляду на те, що будівельний сезон закінчується, ну, виконати, встигнути вчасно? Звісно, успіємо. Ще раз повторюсь, в 2018 році ми
все успевали, те планы, которые нам доводили, и более того, нам финансирование перераспределяли с других областей на Запорожскую область, потому что мы выполняли досрочно. Да? Тобто термини перенесення не плануються. А что касается в 2019 году, так мы трассу Н08 полностью закончим в этом году. Дуже дякую. У нас ще є коментар Ольги Нос, вона регіональний координатор КОСТ по Київській та Сумській областях. У нас у Запорізькій області поки що немає їхнього представника, але я так, як за їхніми словами, вони планують, щоб він був і тут. І от, власне, ми звернулися до неї з таким питанням, що мають знати наші громадяни, куди їм звертатися, якщо вони хочуть, щоб на їхній ділянці, на їхній дорозі був здійснений ремонт. І от, що вона рекомендує, що може зробити власне громадськість. Давайте послухаємо. Оптимально зробити якесь фото і описати ті недоліки, які ми бачимо. Не просто сказати, нам потрібен ремонт дороги отут, біля мого будинку, а написати, що це ділянка дороги там, від села такого до села такого, або там від вулиці такої села такого до дороги, до перехрестя з дорогою такою-то, такою-то. На неї є там вибоїни аварійні, які більше ніж 4 сантиметри, наприклад, глибиною, вони підлягають такі вибоїни усуненню протягом максимум тижня. От. Написати звернення, продублювати його до очільника поліції, тому що поліція має стежити за тим, щоб в нас не було аварій на дорогах і за їх безпечністю. Ми пишемо балансоутримувачу, дублюємо звернення поліції і чекаємо, поки вибоїни усунуть. Це аварійно-небезпечні вибоїни. Їх мають усунути. По-друге, якщо балансоутримувач пише «почекайте», тоді бажано ще на Прозоро подивитись, чи є у цього балансоутримувача договір діючий зараз на експлуатацію цієї дороги. Ми вже знаємо, хто балансоутримувач, знаємо, яка дорога. Ми відкриваємо на Прозоро, дивимося закупівлі цього балансоутримувача. Можна пофільтрувати за експлуатацією, да? Просто забити код цього балансоутримувача, тому що назва може бути велика або назву. Знайти його, потім пофільтрувати по ключовому слову, там експлуатація, наприклад, експлуатаційне, або ямковий ремонт, по ключовим словам. І ми побачимо закупівлю, яку він здійснював, завершена закупівля чи ні, побачимо договір, зможемо його відкрити і подивитись, чи є ця вулиця або ця дорога в переліку доріг, які підлягають, на які укладено договір експлуатаційного утримання. Тоді ми у зверненні до замовника можемо так і написати: просимо в рамках діючого договору, таку номер такий-то, такий-то, від такого-то, такого-то, здійснити усунення аварійно-небезпечних вибоїн, наприклад. Це норми ГБН називаються. Згідно яких ми на них, коли пишемо звернення, ми завжди на них посилаємось. Там є чіткі терміни, залежно від того, яка саме дорога, чи яка вона, якої категорії, там велика, маленька, умовно кажучи, так, да? Який там інтенсивність руху, яка, це все визначається, і це не ми визначаємо, коли пишемо звернення. Це автоматично відомо, коли балансоутримувач отримує звернення, він дивиться, на яку це дорогу, і він знає, що ця дорога певної категорії. І там є перелік недоліків, які у цих нормах, які вимагають негайного усунення в рамках діючих норм. І там є від 4 см і трохи більше, там є для зовсім маленьких доріг, і до 7 діб максимум. Ну, за 7 діб в нас не жодного разу ще на моїй пам'яті не усували. Але, хоча ні, в Києві усунули от буквально вчора вибоїну, на якому писали звернення, здається, якраз тиждень пройшов. Дуже часто звернення не обґрунтовані, навіть від органів місцевого самоврядування. Часто ми бачимо такі звернення, як «зробіть нам, будь ласка, ремонт дороги, в нашому селі буде свято. Відремонтуйте нам, будь ласка, ділянку дороги біля будівлі сільради». Це не є аргументом. Це не свято в селі. Це недостатній і неправильний аргумент для ремонту дороги. Для ремонту дороги правильний аргумент – наявність недоліків, які підлягають усуненню. Якщо ці недоліки не можна усунути зараз, от у нас вже є такий випадок, я оглядала дорогу, і ми бачили
з фахівцями, з якими оглядали там недоліки, які підлягають усуненню. Але ми розуміємо, що, скоріш за все, вже в ці терміни, які в нас залишаються до пониження температури, тим методом, яким оптимально це зробити, не встигнуть зробити це експлуатаційна служба. І тому, скоріш за все, ми попросимо у зверненні включити до плану ремонту на наступний рік. Я хочу сказати, що з пані Ольгою ми зв'язувалися через Фейсбук, тому такий не дуже якісний відеозв'язок. В принципі, звук був достатньо якісний. Це такі поради нашим телеглядачам. Якщо коротко, якщо є що додати, пане Андрію. Да, абсолютно там правильно, є обращення, і все залежить від категорійності дорог, все залежить від, опять же, у нас є 4, скажем так, вида дорог, это международные, национальные, региональные и территориальные. В зависимости от того, какая дорога, у нас есть определенный план, и мы с начала года начинаем устранять аварийную ямочность, сначала на международных, потом на национальных, региональных, а потом на территориальных. И если есть обращение, мы обязательно обращаемся в нашу подрядную организацию, которая делает эксплуатационное содержание, то есть обслуживает наши дороги. По всем дорогам есть заключенные договора. И мы обращаемся в эту организацию, чтобы в те сроки, которые есть нормативными, они выполнили там определенный вид ремонта. Власне, нерідко асфальт, він може руйнуватися через те, що їздять перевантажені фури, вантажівки. Сьогодні ми побували на стаціонарному пості, де інспектори Укртрансбезпеки саме, власне, перевіряють вагу вантажівок. Давайте подивимося, як це відбувається і, власне, як можна запобігти збереженню асфальту, руйнуванню асфальту. Виїзд із Запоріжжя, траса на Дніпро поблизу стаціонарного посту патрульної поліції сьогодні працюють і інспектори Укртрансбезпеки. На дорозі розгорнуті спеціальні пересувні ваги для фур, що прямують до Запоріжжя. Дані автоматично відображаються на обладнанні та роздруковуються. Це останнє зваження бочки Хеленберг цемент. У нього одинарна вісь 10 тонн, згідно ПДР не більше 11. І загальна маса 37,840, а згідно ПДР не більше 40 тонн. Потрійна вісь зараз ось 7,7 та 6 тонн, а згідно ПДР не більше 22. Тобто зараз тут перевищення вагових параметрів немає. Якщо фіксується перевищення вагових параметрів, на перевізника складається акт. Його направляють до територіального управління за місцем реєстрації перевізника. Розмір штрафу може становити від 17 до 37 тисяч гривень. Володимир їде з Дніпра до Запоріжжя. Каже, подібні перевірки доводиться проходити час від часу. Частіше б зерновозів заганяли б, там, і бурячників. Ті, хто дійсно возять перегрузи. А от такі маленькі, навіть якщо буває, є якісь 500 кілограм перегруза, і вони починають цепляти, я вважаю, це не. За словами Володимира, дороги у Запорізькій області більш-менш у задовільному стані в порівнянні з іншими регіонами країни. Але є ділянки, що потребують ремонту. А Дніпро, тільки Сімферопольську. Отам, звісно, дуже погано. Особливо, коли на Харків їде, виходить, круг, щоб не робити, їдемо туди, то там містами дуже погана дорога. За словами Пилипа Просолова, інспектори постійно змінюють місце дислокації. Загалом у Запорізькій області працює 3 такі пересувні станції, одна з яких у Бердянську. Пане Андрію, от на вашу думку, як можна убезпечити асфальт від руйнування? Те, що здійснюється контроль, то одне, але все ж таки фури курсують.
Абсолютно верно было указано в сюжете, что необходимо осуществлять Укртрансбезопасностью весовой контроль. И как раз было показано, вот на этой трассе, о которой мы сегодня говорили, АН-08, у нас есть пока две площадки весового контроля. Это населенный пункт на Лукашево и на въезд в город Запорожье, да, то есть это направление Днепра. И дальше мы планируем на Н08 в Ореховском районе еще две площадки сделать. Контролирующая функция – это Укртрансбезопасности. Мы делаем площадки для весового контроля, дальше там переходит в их контроль. Скажу еще такой момент. Сегодня действует пилотный проект «Автоматический весовой контроль», который запущен в Киевской области. Там порядка 6 автоматических весовых контроля осуществляется. Мы уже подали, скажем так, наши предложения по трассе, которую сделали 08. 4 автоматических весовых комплекса мы хотим там установить. Поставили по приоритетности, как они должны располагаться и где они должны располагаться. Направили в Укравтодор, также направили в областную администрацию. Опять я повторяю, мы должны стучаться в разные двери, чтобы получить результат. И по этим весовым, скажем так, автоматическим комплексом это будет решение вопроса. В идеальном случае поставить на границе везде, на въезде в Запорожскую область эти весовые контроли. У нас там порядка 10 въездов, да, и там, где порты или какие-то карьеры или зернохранилища, где интенсивность именно фур, которые перегружены, вот там вот необходимо это ставить. И так мы не только будем строить, а и сохранять дороги наші, які существують. А от на вашу думку, ми просто коли поверталися з цієї ділянки, так, от ми підняли цю дорогу, це від поста ДАІ на в'їзді у місті і до кільця, там, до Каховського. І от видно, що і водії, от, які нас везли, кажуть, що саме ця ділянка дороги, вона зруйнована через фури. Ну, це їхня думка. От на вашу думку, там же ж зробили на Дніпро дорогу, а оцей шматок ділянки не зробили. Чому? От такі Давайте запитання. Так, ми можемо відповідати тільки за ті участки дороги, які знаходяться на нашому балансі. На нашому балансі знаходиться вот, там, де ми закінчили виконувати середній ремонт, там і закінчується наша дорога. Це участок дороги Дніпровської райадміністрації від, скажімо так, кольця на обласного до кольця Каховської. Це райадміністрація вопроси. Поэтому не скажем ни хорошо, ни плохо, поэтому пусть они отвечают на эти вопросы. Ну, я зрозуміла, і можна громадянам порадити звертатися, так? Все ж таки писати звернення. І зараз ми будемо переходити до запитань від громадськості. Наша програма вже добігає свого кінця. От перше запитання – це від Ольги Нос, від представниці КОСТу. Давайте послухаємо. Добрий вечір. В мене є таке запитання до вас у зв'язку з тим, що дороги перейшли у нас від служб доріг місцевого значення, дороги, я маю на увазі, перейшли від служби доріг до обладміністрації. Відповідно, обладміністрації мали отримати всі документи на ці дороги. Земельні документи, документи, паспорти доріг, ті дороги, які були встигли відремонтувати в 2017 році, відповідно, мають бути якісь гарантійні документи на гарантійне обслуговування цих доріг. Чи передала Запорізька служба доріг ці всі документи в повному обсязі до обладміністрації? Тому що багато проблем виникає через те, що є в нас ділянка дороги, яка, наприклад, була відремонтована, і там якісь вже пішли недоліки, які в рамках гарантійного терміну має усунути виконавець. Але обладміністрація не є замовником, не була в тому договорі, наприклад. І не може звернутися напряму до виконавця, тому що в них не вистачає всіх цих документів про гарантію, про прийняття дороги в експлуатацію тощо. Чи передала в повному обсязі всі документи служба доріг Запорізької області до обладміністрації? Так, можна.
Быстро, коротко, да, передали в начале года 2018 в связи с децентрализацией и реформой децентрализации были переданы дороги. Всего служба автомобильных дорог насчитывала порядка 7 тысяч километров, передали порядка 5300 километров, 1628 осталось в службе автомобильных дорог, передали все документы, которые были. И я вам больше скажу, в нашем конкретном случае, в Запорожской области, костяк людей, которые сейчас работают на этом предприятии, я имею в виду местные дороги, да, они работали раньше в службе автомобильных дорог. То есть у нас так получился процесс передачи дорог, людей, и все так мягко и правильно произошло, чтобы это максимально комфортно и была передача, чтобы люди не ощутили вот этой разницы или конфликта каких-то моментов. Поэтому у нас это все произошло правильно. Дякую за відповідь. У нас є ще кілька запитань від представника громадської організації «Help Запоріжжя» Данила Щербакова. Давайте послухаємо. Перше питання стосовно кошторису. Скажіть, будь ласка, який кошторис, бюджет ви плануєте витратити наступного року? Чи відрізняється він від поточного року? І чи виконані витрачені кошти, які були виділені на поточний рік Службу автомобільних доріг України в Запорізькій області? Отвечаем, опять же таки, оперативно, скажем так, по финансированию, да. Быстро пробежимся по ретроспективе предыдущих лет. 16-й год у нас был бюджет 274 миллиона. 17-й год у нас был бюджет 520 миллионов. 18-й год у нас бюджет уже был 1 миллиард, чуть больше 1 миллиарда. И в 19-м году у нас уже на сейчас 1,6 миллиарда, да, то есть то, что те средства, которые выполнены, конечно, выполнены, и на начало года у нас был бюджет 300 миллионов, сейчас уже 1,6 миллиарда, то есть еще раз говорю, что мы перевыполняем, и нам дают дополнительно финансирование на эти все моменты. На следующий год планы. У нас планов очень много всегда, потому что Запорожская область готова и по проектам, и по планам, и по желаниям, и по возможностям выполнять работы. И на следующий год мы запланировали у нас проектов порядка 18 миллиардов. Понятное дело, что нам таких средств не дадут, но какое-то количество финансирования дадут. Но я скажу, что это не окончательное будет финансирование. В течение года будут еще перераспределять средства Запорожская область в числе первых, которым перераспределять. Потому что мы справляемся с поставленными задачами. Добре. Еще третье запитание. Ну, другой вид Данила. Друге питання. Всі ми знаємо, що дорожня розмітка є невід'ємною частиною безпеки, безпеки дорожнього руху. В мене таке питання. Скажіть, чому до сьогодні вашою організацією не придбано обладнання, яке дозволяє наносити дорожню розмітку пластиком? Так, як вже роблять в інших містах України, не кажучи вже за Європу. Це дозволяє наносити розмітку, яка тримається роками, забезпечуючи безпеку дорожнього руху. Отвечаю Данилу, если бы я его приглашал неоднократно к нам в службу для консультаций, для всяких интересных идей и для общения, как нам дальше там помогать развиваться благодаря таким людям. Mm-hmm. То есть мы обращаем внимание. По поводу нашей организации не занимается выполнением работ, мы являемся заказчиками, балансодержателями. Поэтому это наши подрядчики выполняют работы. Что касается пластиковой разметки, мы выполняем работы согласно проектной документации. Что забито в проектной документации, мы не отходим, мы это делаем. А можно? Вот смотрите, конкретно по Запорожской области пластиковая разметка находится между Запорожьем и Днепропетровской областью. Там нанесена пластиковая разметка. Все остальные проекты, которые мы на сегодня делаем, уже там мы забиваем пластиковую разметку. Это на капитальные ремонты по там, М18, М14 уже забиваем пластиковую разметку. Но у нас есть на М08, пожалуйста, пусть едут, смотрят. Все мы делаем. Еще одно запитание от пана Данила Щербакова. Давайте послушаем.
Всі знають, що цього року я виграв суд у Службі автомобільних доріг стосовно справи в неякісному виконанні своїх обов'язків вашу організацію. Я в'їхав в яму, тим самим зашкодив свій транспортний засіб. На сьогодні до нас звернулося ще 8 осіб з цією ж проблематикою, і ми допомагаємо, готуємо пакет документів до подачі в суд. Скажіть, будь ласка, чи робите ви якісь кроки для того, щоб уникнути такої проблематики судової тяжби з вашого боку і, як наслідок, виплати компенсацій автовласникам? Чи є якісь з вашого боку дії, щоб такі випадки не повторювалися? Да, було у нас судебне засідання з Данілом. Його там іск составляв більше 60 тисяч. Йому матеріальну шкоду не компенсували, да, тільки в часті моральной, там 4 тысячи компенсировали, и то есть определенные вопросы и проблематика, ну, решение суда есть. Дорога не является не у нас на балансе, поэтому это еще такой спорный момент. Я думаю, что точка не поставлена в этом вопросе. А по поводу то, что мы делаем или не делаем, в рамках нашего бюджетного финансирования мы выполняем все работы в рамках бюджетного финансирования. Все, что мы можем, мы выполняем. От відвечу на так на вопрос. Пане Андрію, ми маємо вже завершувати. І от ви можете, ну, там протягом хвилини, ми не поговорили про, ну, такі підсумки. У вас є час для підсумків, тим більше, що ви не використали свій час на початку програми до кінця. Сказати, ну, десь вложитися в хвилину, я вас дуже прошу. Є ділянки, де все ж таки ще не зроблена дорога, де потребує ремонту, це напрямки в курортні зони наші, на Азовське узбережжя. От які там плани на наступний рік? Смотрите, в этом году мы проговорили, да, у нас было, скажем так, в планах Н-08. Те дороги, которые, там, допустим, на Кирилловку Т-08-20, да, или там, на Бердянск Н-30, мы в прошлом году делали и сделали порядка 12,5 километров по этой дороге по Н-30. А что касается дорог Т-значения, то мы их выполняем за счет эксплуатационного содержания. То есть мы выполняем только аварийный ямочный ремонт. К сожалению, туда финансирование у нас в этом году не дошло, но будем планировать на следующий год. По Н-30 у нас есть предложение дальше продолжать то, что мы там начали в Черниговском, на границе Черниговского-Токмакского района, идти дальше. И я вам больше скажу еще раз, у нас есть такие серьезные магистральные трассы, на которые необходимо тоже финансирование. Поэтому мы с планами едем, как там будет дальше, будем смотреть и все для этого делать. Дуже дякую, що сьогодні завітали до нас на ефір. Будемо прощатися, побачимося на Суспільному. Всього доброго, дякую.